Конічіва! Тобто, привіт, друзі! З вами гастрошоу «Гурманія» і ми продовжуємо готувати паназіатську кухню з українським акцентом. Поруч зі мною знаходиться мій друг, товариш, людина, яку я обожнюю. Це шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. І Катюха. Тобто, Катерина Лунгу, сьогодні все будемо перекладати. Так, що ж сьогодні ми готуємо? Що приготуємо твою улюблену лапшу удон. Да! З куркою, беконом. В общем, з тим, що ти любиш. Що нам потрібно для цієї страви? Бекон. Бекон, курка, гриби. Візьмемо теж шиїтаки, ті, що в нас залишили з минулої програми. Угу. Ми їх купили багато. Звичайні гриби, трошки капустки додаємо, трошки того, трошки капуста? Цього. Капуста? Добре, потім розповіси, навіщо нам капуста. Ти вже починаєш різати бекон, і окремо я хочу подякувати нашого головного партнера Файно Маркет. Дякуємо за те, що завжди у вас свіжі овочі, фрукти, морепродукти, м'ясо. Все можна у вас купити навіть для цієї серії програм, що ми готуємо про паназіатську кухню. Дякуємо вам, Файно Маркет, супермаркет біля вашого дому. Файно Маркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Болгарський перець ми візьмемо різних кольорів, він нам в цій страві і потрібен. Щоб було красиво, буде поєднання таких кольорів. Нарізаємо дуже м'яко. Так, розповідай, ти любиш удон? Я обожнюю удон. А навіщо ти зараз замочуєш наш перчик? Я просто не люблю цей дуже насичений смак перцю болгарського, тому ми трошки вимиємо його запах. А плюс який? Ми його просто помиємо. Соковитий? Просто його помиємо. Для удона всі страви потрібно буде замочувати в холодній воді. Поки наш перець буде відстаюватися, ми поріжемо курку нашу. Взагалі удон можна готувати з будь-якої. З будь-якого м'яса, угу. З телятини, з курки, з качки, з свининою. В Китаї це дуже популярно саме свининою. І вони завжди скрізь додають саме бекон. Ми візьмемо невелику кількість нашої курки на дві порції. Нагадую, ми беремо, я беру бедро кур'яче. Угу. Воно більш соковите в будь-якій вашій страві. Взагалі, у Японії удон є фастфудом, тому що це дуже зручно. Ти собі взяв, як, наприклад, у нас хот-дог або шаурма, тобі наклали у тарілочку, і ти можеш одразу йти і їсти. Це дуже зручно. Так, Макс, розповідай, що робиш. Я зараз поріжу ще гриби шиїтакі, угу. Потім вже наш болгарський перець можна доставати і прибрати з нього зайву вологу потрібно. Бачиш, вода зразу угу. Поміняла свій колір. Сюди ж ми закинемо гриби, щоб їх промити. Шиїтаки ми не будемо закидувати, тому що вони маринувалися у нас, вони сухі.
Друзі, сподіваюся, що ви, коли минулу програму дивилися, що ми готували, ви скуштували ці гриби. Вони неймовірно смачні. І я для себе вирішила, що буду часто їх купувати і також вживати у своєму побуті, у стравах. Так, ми дорізали наші гриби шейтаки, промили наші шампіньйони. Взагалі, чому ти спитала мене, чому ми вибрали саме удон? Тому що це саме та страва, яку можна готувати вдома, і кожен раз вона буде зовсім різною. Тобто сьогодні ми додамо з тобою гриби, болгарський перець, курку. Завтра можеш взяти крабові палички. Да? Будь-які інші інгредієнти і додати їх. Це ж можна їсти удон і на сніданок, і на обід, і на вечерю. З різними смаками. Катя, якщо ти будеш і на сніданок, і на обід, і на вечерю їсти удон, тебе стане в два рази більше. Ти в кадр не помістишся, ти тут стіл не станеш. От і перевіримо. Нарізаємо дуже великими шматками нашу капусту. Капусточку будемо додавати? Також її промиваємо. Головне, друзі, що із таких простих продуктів, що ви можете купити у файномаркеті, і зробити отаку ресторанну страву вдома. Не треба нікуди йти купувати, витрачати гроші, можна бюджетненько вдома все зробити. А тепер нам потрібно відварити наш удон. Для того, щоб зварити правильно удон, води треба взяти в 10 разів більше, ніж ми беремо пасту. Тобто, якщо ми пасту беремо кілограм, то води 10 літрів. Зрозуміло. Ми з тобою взяли пачку 500 грамів, але ми будемо не всю варити, а 3 порції тільки зварим, навіть 2, я думаю, нам буде досить з тобою. Тобто це буде 200 грамів, тобто води нам треба взяти 2 літри. Окремо хочу подякувати інформаційному партнеру рекламній агенції Eurovision за те, що у центрі нашого міста даєте нам LED-екран і підтримуєте нашу програму. Дякуємо вам! Ну що ж, а поки ми чекаємо, поки наша вода закипить, пропоную розповісти вам невеличку історію. Ну, по-перше, найголовніше, що в Японії удон є національною і найпопулярнішою стравою, тому що японці обов'язково куштують її один раз на день. І гарячою, або з бульйоном, або холодною, як салат, коли завгодно. Для них це головне. Мак зараз додає цукор, це я вам кажу, поки бачу. Цукор, сіль, ну, все як завжди. От, і є дуже багато різновидів удону. Це карі, кісімен, ісе і багато-багато інших. Ух ти, яка вона така прикольна. Я просто дуже люблю фунчозу. Я от вдома якось навчилась вже варити цю лапшу рисову. І це дуже швидко. Закинув, почекав, да, десь стільки там, 4-5 хвилин, да, десь приблизно макс. І вона удон вже готова. Потрібно варити від 6 до 10 хвилин. А, трошки більше. Ми її будемо варити з тобою 5 хвилин, тому що вона нам нужна, потрібна, альденте. Ми закидаємо нашу. Макс, от уяви собі, що лапшина у Японії стала популярною у 8 столітті. Це скільки років пройшло, а саме страва удон з овочами і з іншим у 18-19 столітті, коли її почали смакувати усі, зрозуміли, як це смачно. Я ніколи не довіряю часам, тому я завжди перевіряю пасту на готовність. А як ти розумієш? Ти береш, розламуєш її, бачиш, всередині вона ще біла. Значить, що вариться 3-4 хвилини. О, круто! Такий, друзі, лайфхак від Макса.
А поки готується наш удон, я пропоную згадати минулу програму, де ми готували курку під соусом теріякі. Отже, наша постійна рубрика від головного партнера «Файномаркет» «Запитай у сусіда». Я беру руки телефон, заходжу на сторінку Facebook «Файномаркет» і дивимось, хто ж правильно відповів на наше запитання. Запитання минулого тижня. Який основний інгредієнт сиру тофу? І ми вітаємо переможницю Наталію Безай. Звичайно ж, сир тофу отримують з соєвого молока. Дякуємо, що дивитесь нашу програму. Представник «Файномаркет» обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Наш удон вже приготувався. Ми його дістаємо. То, що я й говорив, ми його зварили альденте, трішки не доварили. І тепер його потрібно промити. Заливаємо холодною водичкою. Заливаємо холодною водичкою. Нам треба промити від зайвої муки, яка ще на ньому залишилася. Ну, а тепер почнемо готувати наш удон. Для цього нам потрібно. Тобто до цього ми не готували, так? Ні, для цього ми не готували. Для цього ми підготовлювали все для нашого удона. Угу. Тепер нам потрібно взяти нашу сковорідку, відразу додати туди бекон. Чесник. Я просто люблю, коли ти готуєш. Олію. Ми це все додаємо на холодну сковорідку, щоб не запечатати зразу весь смак, а щоб він поступово розкривався. І на максимальну температуру вмикаємо нашу сковорідку. Поки смажиться наш бекон, хочу представити вам партнера нашої програми. Це високоолеїнова професійна олія, яка називається EFO Chef. Її можна використовувати не тільки на професійній кухні, але й у вашому побуті. І я використовую цю олію, і Макс, і наша команда, тому що вона реально дуже крута. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Відчуваєш, аромат вже пішов в чеснику. Да. Саме із-за того, що ми обсмажуємо на холодній сковорідці. От якраз чеснику аромат я і відчуваю. Зараз ще трішки обсмажимо наш бекон, додаємо курку. І потрібно ще раз прибрати зайву вологу з наших овочів. О! Якщо прибрати время підготування самої страви, то вона готується десь 6-7 хвилин. Ну, тобто вона швидка, да? Можна так зробити, наприклад, на вечерю на швидкоруч. У тебе є готові всі інгредієнти. Ми його довели вже до такого золотистого кольору. Можемо додати нашу курку. Все робимо на дуже великих температурах, щоб воно обсмажувалося, а не тушилося. Якщо ми хочемо його протушити, ми можемо його накрити просто кришки. Ну, нам треба саме обсмажувати цю всю страву. Удон готують в кафе, ресторанах на вокі, але ми показуємо нашим телеглядачам, як це можна приготувати вдома, саме в домашніх умовах. І взагалі я вам повинна сказати, що в Японії вважають, чому треба їсти щодня удон. Ви зараз будете у шоці, як і я. Тому що вважаю, що удон допомагає, щоб правильно і корисно працював кишечник та травлення. Ще удон допомагає при застуді, коли немає апетиту. Я не знаю, чим він може допомагати,
Але так вони вважають. Ми вже додали наш болгарський перець. Угу. О, як красиво виходить! Додаємо наші гриби. Так, по-літньому. Шиїтаке. Угу. Додаємо наші шампіньйончики. Наші шампіньйони. Тим паче ми готуємо удон для себе. Я люблю, коли поменше лапши і побільше там м'яса, овочів. Ну, так, да, я бачу, що ти це любиш. Тепер додаємо останній наш інгредієнт з овочів – це капуста. Ти замітила, що ми не додавали ще ні разу ні сіль, ні цукор? Я помітила. І для мене поки що, якщо чесно, шок, що ти додаєш капусту. Я ніколи не бачила в удоні капусту. В удоні капуста – це смачно. Я тобі вірю, я ж нічого не говорю, я тобі вірю. Все, що ти готуєш, це смачно. Чим більше різних овочів ти додаєш, тим смачніший буде наш удон. Ще буквально 2 хвилини ми обсмажуємо наш... Ну, красиво виходить, красиво. Вже хочеться спробувати. І додаємо наш удон. Угу. Ми відмили його від зайвого жиру, від зайвої муки. Так, і прямо у пательню туди закидуємо. Прямо в пательню закидуємо. Ми взяли 200 грам сирого. Угу. Тобто десь буде 350-400 грамів готового удона. І саме тепер ми збільшуємо температуру ще більше. І додаємо соєвий соус. Небагато, 4 ложки. Давай 5 додаємо. Це буде приблизно 100 грамів. До речі, знаєте, а зараз вам розповім, що Макс додає. Ще додаємо мірін. Не будемо повторювати, що це таке, тому що минулу програму я куштувала і ми розповідали, де його можна купити і що це. У Японії вважаю, що соєвий соус дуже-дуже корисний. І він, ну, як говорять японці, зупиняє старіння. Все, наш удон майже готовий. Йому залишилось готуватися десь 1 хвилину. Люди добрі. Ми приготуємо звичайний удон, але з подачею. Один зробимо звичайний удон, і один зробимо з ресторанною подачею. Ух ти! Тому нам потрібно 2 яйця. Знаєте, коли у японців є вільна хвилинка, вони одразу куштують смачний зелений чай. А коли у мене є вільна хвилинка, я нічого не розповідаю, то що ми тоді робимо, Макс? Ми робимо так. Найсмачніші, красиві коктейлі від закладу «Панорама». Без алкоголю. Не тільки смачні страви, але й смачніші коктейлі. І тепер в удон додають завжди кунжутне масло. Я ненавиджу кунжутне масло, тому ми додаємо просто кунжут, який теж входить в удон. І все, подавай тарілку. Перший наш удон, порція для Каті, уже готова. Мої учебні палички для того, щоб суші їсти. Катюша зараз їсти буде. Побільше, побільше. Не жалкуй для мене. Я в удон чері. Да, я хотів би додати чері. Холодні помідорчики з гарячою лапшою чудово будуть сочетатися. І перший наш удон для Каті готовий. Та-да-да-дам! Та-дам! Можна так представити його просто. Так, удон для Каті готовий, тепер удон для мене. Давай. Буде дівчачий удон і чоловічий удон. Добавимо трішки олії.
Да, давай зараз мене здивуй, ми смажимо яйця. Да, ми робимо звичайні. Соєвий соус туди. Мірін. Бачите, я не говорю. Тихенько собі там оп-оп-оп закидує і мовчить. Я ж готую для себе. О, ти такий гострий хочеш? Так, да, я хочу, щоб гострий був. Удон буде не гострий. Ну, поки буде. Не збиваємо яйця, а саме їх перемішуємо. Просто, щоб вони були одним цілим. Як ми майже схватимо. Чули, що він сказав? Далі беремо нашу скавопартельню. Добре змащуємо олією. Розігріваємо її. І смажимо не на дуже високому вогні. Я відкриваю нашу постійну рубрику «Запитай у сусіда» від нашого головного партнера «Файномаркет». Отже, запитання цього тижня. Будьте уважними, тому що на кону 100 гривень. Появу удона пов'язують зі священником-буддистом, який з Китая привіз цю страву, і вона почала бути популярною у Японії. Тож увага, як звали цього священника-буддиста? Хто перший правильно відповість, тому 100 бонусних балів нараховується від представників Файномаркета. Бажаю вам успіхів! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. І удон для мене теж готов. Ну да, такою порцією наїстися можна, це точно. Вона і так поживна, ще зверху яйце. Старається, бачите, як старається. Мені там накидав кунжутіка зверху і все. Ой, Боже. Викладає для себе. Шедевр. Макс, це шедевр просто. По-іншому не скаже. Я не поміняюся з тобою. І так же само я хочу і собі страву освіжити. Я собі теж додавлю помідорчики черрі. Ой, Боже, можна собі помідорчики черрі. Все, ми завершили. Да. До речі, так, друзі, ми завершили. Наступної програми будемо таку страву готувати. Ви повинні подивитися обов'язково. А поки... Та-та-та-там! Друга страва удон для чоловіків поживний готова. Все, друзі, ми пішли куштувати. Вам бажаємо обов'язково повторити за нами ці страви. І просто вам гарного дня. З вами було гастрошоу «Гурманія», Максим Анікульчук і Екатерина Вов. Любимо вас.